Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сємініс». На оригінальній упаковці від компанії «Сємініс» має бути зазначений логотип компанії, назва даного виду, в нашому випадку це огірок SV3506. Також зазначено, що це огірок «Корнішон», партія, кількість насіння в упаковці та те, що насіння оброблене. З іншої сторони зазначений номер партії, дата пакування, кінцевий строк придатності, назва культури, кількість насіння в упаковці, країна походження, насіння оброблене Тірамом та відповідає вимогам стандарту ДСТУ. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.